Біла церква у скорботі. Знову додому на щиті повернувся іще один захисник, справжній герой України, наш земляк, старший солдат Віктор Чіков. 8 червня, відбиваючи у російських загарбників місто Бахмут, стрілець 114-ї окремої бригади територіальної оборони отримав поранення, несумісні з життям. Білоцерківцю було усього лиш 29 років. Упокой, Господи, душу спочилого новоприставленого воїна і героя України Віктора Олеговича. Вічна йому пам'ять і царство небесне. Відданий військовій присязі на вірність українському народові, Віктор Чіков проявив мужність та поклав своє життя за кожного з нас. Наше завдання – зробити так, аби пам'ять про нього та інших полеглих у боях захисників українського народу ніколи не згасла. Наше завдання – невпинно та щоденно допомагати українській армії, аби жоден окупант не залишився живим на території нашої держави. Лише у єдності сила і лише за допомогою наших військових Україна переможе. Слава всім полеглим воїнам Збройних сил! Слава та вічна пам'ять Віктору Чікову!